З Новим роком, люба громадо! Ми разом гідно пройшли цей нелегкий рік. І кожен робив, що міг, наближаючи перемогу. А ми з радістю спостерігали буквально сплеск перемог наших талановитих дітей, навчаючи і виховуючи їх. Ми дякували людям поважного віку, що не покидають улюблену справу і співають всупереч всьому, даючи нове життя українській пісні. Для вас ми зберігли яскраві моменти нашої роботи. Нехай же новий рік принесе спокій у серце, тепло в дім і віру у краще. Хай попереду буде більше добрих новин, щирих усмішок і днів, у яких хочеться жити, мріяти і дякувати.